класно входили. Невідомий об'єкт. Підпустили ближче вогнем, змусили його лягти. В тепловізор замітили, ну так як світло, що наближається до нас. Підпустили ближче, виділи постать чоловіка. Підпустили ще ближче, вон біля того поля. Ну, вогнем почали попередили, бо здавався, будемо стріляти. До гори долів, він заляг. Потім викинули вон там в сторону нас гранату, ми ще попередили. Він заліг, не давали йому все піднімати вогнем. Деякий час він сказав, що здається, підняв руки. Ми його підпустили ближче, ми тут ось сюди, і тут пов'язали і здали спецслужбам. От вон його, тут, якраз тут вон його вже повністю положили, зв'язали он, руки. Де сніг прийняти, там його повідомили. От тут його вже затримали і зв'язували. Ну, ми його підпускали ближче, тому що нас було тут немало. Нас тут доста, аби їх затримати. Дуже остаточно ми його положили, зв'язали і відправили в пункт прийому металобрухту. Сказав, що гражданський. Сказав, що невідомо, казав, що хотів просто пройти. Що мама у нього слабала. Мама в лікарні, але за питання, чого ти не йшов дорогою, а туди він як виявився. Нічого внятного не сказав. Хотів провірити наші позиції, чи ми добре несемо службу, чи ні. Чи ми спимо. Але добре. Так. Наяву. Ну, як виявилося. Результат на лице, так? Да? Представтесь, що як можемо вас. Це є наш пахан. Ні, ну позивний, якщо ім'я не хочете. Там. Позивний пахан. Пахан, а ви? Я паровоз, це наша башня. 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 Добру частину, він залишився один. Та ні. В тому випадку, що вже немає куди надіватися. Бо то... Скажіть, що я через Київ вертаюся, я бачу твою роботу. Ми з першого класу в місті. Не дай Бог, мене не буде. Я через Київ вертаюся. Я сідаю, я...